Я вважаю, що потрібен діалог. Діалог на майданчику профільного комітету. Без створення штучних перешкод для киян. Ми, фракція Народного фронту, готові підтримати і розглянути законні ініціативи, яким буде передбачено зменшення мита на ввезення. Але давайте говорити. Не про те, щоб всі мали можливість купити дешеву машину, а для того, щоб підняти доходи наших громадян, щоб вони могли купувати сучасні, нові, екологічні автомобілі. Для мене, як міністра інфраструктури у 2014 році, є дуже вагомою і важливою проблемою ще безпеки руху. Перепрошую, кожного дня в засобах масової інформації у Чернівецькій області є повідомлення стосовно нічних перегонів, аварій, ДТП з летальними випадками. Кримінал ще. Кримінал, який використовує незареєстровані автомобілі. І, до речі, я хочу сказати всім громадянам, які придбали такі автомобілі, що це є схемою нелегального ввозу автомобіля в Україну. Це схема щодо несплати податків у державний бюджет. Всі говорять і вимагають від уряду послідовних дій, і ми це робимо коаліційним урядом, підняття мінімальних зарплат, підняття і осучаснення пенсій. А натомість давайте подумаємо, а хтось думає про наповнення цього бюджету?